Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білош. Боргова петля. Хто заганяє українські водоканали у мільйонні збитки і чи дійде до відключень? Більше не дитячий вірус. Кір масово косить дорослих у Києві. Як зупинити найбільший спалах за часів незалежності? Убивчі ями. Черкаські байкери вимагають відремонтувати дорогу смерті. Коли на трасі перестануть гинути люди? Відплата за океаном. У США українку засудили до 20 років за доросле відео із дворічною донькою. Як жінку заманили в Америку? Скоротити не можна зберегти. Депутати обговорюють кількість комітетів у новому парламенті. У провладній партії мають намір суттєво зменшити їхню кількість. Інші ж наполягають, що деякі комітети ліквідувати не можна. Чи вдалося домовитись, бачила Ксенія Барвіненко. Нові обличчя, старі традиції. Друге засідання підготовчої групи Верховної Ради розпочалось із скандалу. Каменем спотикання знову став мовний закон. Якою мовою повинні спілкуватися депутати в парламенті, законотворці визначити так і не змогли. Усе почалося з того, що співголова опозиційної платформи «За життя» Вадим Рабінович почав свій виступ російською. Депутати ж, посилаючись на мовний закон, намагались змусити його говорити українською. Втім, виявилось, що в цьому законі такої вимоги для нардепів немає. Тож на озброєнні депутатів лише регламент. Що касається закону регламенту, який ви мені зачитали, він касається Верховної Ради, а ми з вами не Верховна Рада ще. Звертаюсь до всіх майбутніх і діючих народних депутатів не порушувати регламент Верховної Ради України і бути конструктивними в подальшій нашій спільній роботі. Якщо ми будемо далі порушувати регламент, я вимушений буду звертатись до апарата та просити вимикати мікрофон. Та головне питання порядку денного підготовчого засідання – це комітети, кількість яких збираються скоротити. Комітет повинен обслуговувати, в хорошому розумінні цього слова, напрямок, який потребує розвитку в країні. І тому ми пропонуємо створити, в тому числі, і комітет з ІТ. Ми пропонуємо максимально об'єднати ті комітети, які близькі зазначенням, але не несуть функціонального навантаження. Наразі ж політичні сили мають узгодити лише кількість, назви та сфери роботи комітетів. В опозицію одразу закликали зберегти комітет з питань сім'ї, молоді та спорту. Та створити ще декілька. Зберегти комітет з питань спорту, сім'ї, питань сім'ї та молоді, враховуючи, що ми знаходимося в передолімпійському році, році підготовки до Олімпійських ігор в Токіо, і реорганізація комітету, а як наслідок міністерства, може привести до деорганізації роботи основних збірних команд і відповідних структур, які забезпечують підготовку національних збірних до Олімпійських ігор, в тому числі тут інші обґрунтування. Все, що положено, треба і розділити. Що стосується нашої платформи «За життя», нам положені три комітети. Безусловно, положен спікер, віце-спікер. І я поки по настрою наших колег бачу, що вони так намірені і діють. Що стосується комітетів, ми попросили додати два комітети. Я думаю, що це розумно і зрозуміло будь-якому людину. В першу чергу, це комітет по молодежи, спорту и вопросам семьи. Второй комитет о комплексных вопросах решения всего, что происходит на Донбассе. Это тоже понятно, потому что если мира в нашей стране не будет, все остальное это такое, как бы от лукавого. И третье, мы попросили добавить в комитет социальной политики вопросы ветеранов Великой Отечественной войны и других вооруженных конфликтов. А ось в Европейской солидарности прагнуть зберегти комитет у справах ветеранов АТО та комитет справ людини. Окрім того, що ми чітко будемо стояти на позиції, що комітет з питань ветеранів має бути збережений, на позиції того, що комітет з прав людини має бути збережений, має бути окремим. Ми будемо вимагати, щоб в предметах відання комітетів з питань зовнішньої політики, з питань євроінтеграції обов'язково було зафіксовано законодавче забезпечення нашого руху в НАТО, в ЄС, а також питання повного сприяння посиленню санкційного тиску проти Російської Федерації. Батьківщина зі свого боку має зауваження до назв деяких комітетів, зокрема щодо комітету з питань тимчасово окупованих територій. Усіх колег, які сьогодні виступали з приводу нового комітету чи доповнення вже існуючого стосовно питання так званого реінтеграції, я би пропонував відразу зняти цю тезу про реінтеграцію. У нас не було дезінтеграції, у нас відбулася окупація країни і частини території. Тому треба говорити про
Тепер справа за двома підгрупами підготовчої групи. Перша має подати пропозиції по комітетам, їхня кількість, назви та сфери роботи. А друга працюватиме над організацією урочистого засідання Верховної Ради 9-го скликання. Зокрема, мають визначити перелік запрошених осіб та порядок розміщення депутатів під куполом. Ксенія Первіненко, Василь Міновщиков, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Першочерговим завданням для новообраних депутатів має стати обрання уряду. Про це заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко на своєму YouTube-каналі. За словами політика, без цього неможливо вирішити нагальні проблеми Україні. Старе правительство треба міняти, це зрозуміло всім, тому що воно, як і парламент предыдущого составу, воно принесло дуже багато біди для країни. І проблеми, які воно створило, вот це тяжеле наслідя, оно оставило во всех отраслях. Что касается нового правительства, то понятно, что мы будем претендовать на то, чтобы оно было профессионально, потому что мы насмотрелись на этих всех варягов, которых собирали по всему миру, свозили сюда. Они там понабивали себе карманы, какие-то сделали цветные презентации и поубегали. И оставили проблемы, которые сегодня придется разгребать. Поэтому надеемся, что будут учтены ошибки, которые уничтожили авторитет и предыдущего парламента, и предыдущего правительства, а самое главное, создали кучу проблем в стране. Прощальні акорди Кабміну. Сьогодні урядовці згадували досягнення останніх 3,5 років роботи. Не обійшлося і без ухвалення нових рішень. На які зміни чекати, знає Лариса Зубенко. Не втратити, а примножити – до цього закликає наступний уряд нинішній прем'єр Володимир Гройсман. Серед головних досягнень цього Кабміну він назвав початок процесу децентралізації, започаткування нової української школи та підтримку культури в Україні. Тож до обрання нового складу уряду кожне міністерство готує так звані «transition books» – звіти за 3,5 роки роботи та перелік рекомендацій спадкоємцям. Аби, для прикладу, продовжити процес децентралізації, Володимир Гройсман пропонує наступникам докласти руки до нового закону. З огляду на досвід і європейських країн, і взагалі на, з огляду на досвід успішних реалізацій різних проєктів, треба зазначити, що дуже важливо запровадити спадковість необхідних проєктів і рішень для того, щоб вони мали завершення. Ми закладаємо сьогодні абсолютно нову традицію підготовки всіх тих матеріалів для того, щоб новий уряд міг швидко війти в справи і для того, щоб при формуванні політики нового уряду теж була відповідна основа того, що було пророблено нашим урядом за попередні 3 трошки більше років. Говорили урядовці і про зарплати вчителів. Із 2020 року в Кабміні обіцяють поступово підвищувати виплати освітянам. Ми прийняли рішення уряду про те, що в наступному році заробітна плата вчителів, майстрів збільшиться від 20 до 70% відповідно до того рівня, який вони мають сьогодні. Окремий пріоритет буде наданий в тому числі молодим вчителям. От все це треба продовжити. І щоб ніхто не ображався, але український вчитель має бути, отримати якісні можливості для саморозвитку, для навчання і відповідним чином достойну заробітну плату. І лише ринок електроенергії в Україні – єдиний наріжний камінь цього засідання. Якщо в Міністерстві енергетики та вугільної промисловості запевняють, ціна на електроенергію за останні 2 місяці зросла лише на кілька відсотків, а заяви про те, що нові тарифи для промисловості вищі за європейські – фейк. Натомість представник президента у Кабміні Андрій Герус апелював іншими фактами. Мовляв, через несвоєчасне введення ринку електроенергії можуть збанкрутувати українські підприємства. Як рішення, урядовці вирішили направити доручення до Нацкомісії з питань регулювання тарифів, розібратися у ситуації. Доручення НКРЕКП урядове Міненерго і НКРЕКП врегулювати питання ціни для промисловості в зв'язку з впровадженням ринку електричної енергії. І до наступного уряду, і хай збирається це НКРЕКП, і хай розглядають питання, хай зменшують ці тарифи. Це їхнє повноваження. І хай не включають нам дурня.
Це їхні повноваження, вони мають його виконати. А от кадрове питання у закритій частині засідання уряд так і не розглянув. Звільняти голову КМДА Віталія Кличка чинний склад Кабміну відмовився. В Офісі президента після цього заявили, що подальшою долею голови столичної адміністрації буде займатися вже новий склад Кабміну. Лариса Зубенко, Марта Хаєцька та Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». В Україну прибув колишній радник мера Нью-Йорка Родольфа Джуліані Сем Кіслін. У березні він звинуватив тоді ще чинну владу у махінаціях. Чому Кіслін прилетів до Києва саме зараз? Дивіться у матеріалі. Кошмар президента Порошенка. Так ЗМІ називають американського бізнесмена Сема Кісліна. Колишній радник Родольфа Джуліані прилетів в Україну ще вчора і одразу заявив журналістам, приїхав, аби допомогти боротися з корупцією. Сьогодні я приїхав, щоб розоблачити корупцію вищих органів влади, таких як Грановський, Порошенко, щоб ми могли допомогти Україні, щоб Україна, кінець-кінців, стала країною такою, якою повинна би бути. Виходить з Одеси, Кіслін раніше був частим гостем в Україні. Він брав участь в укладенні угод по закупівлі Україною американського вугілля. Але минулого року Кісліну несподівано відмовили у в'їзді в країну. Після цього бізнесмен звинуватив президента Порошенка у масштабних махінаціях на формулі «Роттердам плюс». «Роттердам плюс, ви це знаєте, мабуть, це чисто корумпована схема, зроблена самим Порошенком. Це чиста корупція. Він навіть підвів моего президента Дональда Трампа, обманул его фактически, как зарабатывать. Он сделал так, что он где-то, может быть, 700, может, 800 миллионов украл у людей Украины на этой схеме. А он Трампу обещал, что он будет закупать уголь у него. А действительно, он, кажется, один или два парохода всего купил, а остальное провел через махинации эти, где деньги ему шли сотни миллионов долларов. І йому лично. Об этом знають всі. Об этом знають Міністерство фінансів, об этом знають Міністерство юстиції моєї країни, об этом знають, ну, вона давно розоблачена, ця схема. За словами Кісліна, загальні збитки, які Україна понесла від цієї схеми, понад 8 мільярдів доларів. Ймовірно, Кіслін може стати одним із свідків у справі «Роттердам плюс», яку веде Державне бюро розслідувань. На думку правоохоронців, вартість вугілля у формулі була значно завищена, через що українці переплачували за електроенергію. Президент Порошенко проходить у цій справі як свідок. Нацрада із питань телебачення і радіомовлення проти каналу 112 Україна. Чи подовжать ліцензію мовнику, стане відомо у вересні цього року. Так вирішили у 6-му апеляційному суді столиці. Перше слухання у справі 112-го завершилося так само швидко, як і почалося. Суд визнав, що припустився деяких порушень. Зокрема, не повідомив сторони належним чином про дату і час засідання. До того ж, двоє суддів взагалі не з'явилися на розгляд справи. Тож юристи каналу написали заяву про перенесення дати засідання, вирішили, що зберуться знову 10 вересня. Нацсовет мог би, соблюдая закон, рассмотреть этот вопрос. И голосов за продление, например, могло бы не набраться, решение не было бы принято и бездействие бы прекратилось. Но нацсовет этого не делает. Со сменой власти каким-то странным образом судья решил самостоятельно отменить эти меры по обеспечению и этот запрет для нацсовета. Было назначено на через два дня заседания. То есть, очевидно, в экстренном порядке, по указанию сверху, или это телефонное право, или что-то, явно действует, и заседание было назначено с нарушением всех процессуальных сроков. Стороны не были уведомлены за пять дней до заседания. Напади на канал 112 Україна прокоментували навіть у Європарламенті. Один із його представників, Нейтан Гіл, висловив занепокоєння тиском на свободу слова в Україні і закликав президента втрутитися. До того ж, євродепутат наголосив, країна, яка прямує в ЄС, має дотримуватись європейських конвенцій. Забирати ліцензію в телеканалу, особливо в одного з найбільших в Україні, каналу об'єктивного, гадаю, це неправильно. Йому треба зрозуміти, що ЄС та Захід дуже занепокоєні. Це не поведінка президента країни, що хоче вступити в ЄС. Тому що коли країна прагне вступити в ЄС, вона має сприяти свободі слова і свободі преси, а не вчиняти спроби забрати ліцензії.
по 10 років ув'язнення. Апеляційний суд лишив без задоволення апеляційні скарги учасників резонансного ДТП у Харкові, що сталося у жовтні 2017 року. Я нагадаю, тоді загинули 6 людей. Олену Зайцеву та Геннадія Дронова уже найближчим часом етапують до колонії. Докладніше розкаже Світлана Шекера. На засідання апеляційного суду адвокатка Олени Зайцевої просить для своєї підопічної замінити 10 років ув'язнення 5-річним випробувальним терміном. Фактично, за рахуванням 2 років вже проведених у СІЗО, це означає випустити на волю, що неабияк обурює постраждалих. Цей людина повинен бути наказаний за свій поступок. Вони, як говорить її адвокати, починають з того, що вона всього лише перевисила скорость. Ну, тоді можна сказати, що я всього лише лишилась нормальної життя своєї сестри, свого мужа. Другий водій, Геннадій Дронов, який стартував на жовте світло і зіштовхнувся з Лексусом Зайцевою, повторює – він невинний. Ви так само вважаєте себе невинуватим в аварії? Так само. Через 5 годин розгляду колегія суддів зачитує вирок. Колегія суддів постановила апеляційні скарги захисника адвоката Перепелиці та обвинуваченої Зайцевої залишити без задоволення. Апеляційну скаргу захисника адвоката Плетньової задовольнити частково. Це означає, що вирок Київського суду Харкова лишився без змін. Зайцева і Дронов проведуть по 10 років у колонії. А призначені компенсації потерпілим сплатять порівну. Це максимальна міра покарання за цією статтею. Сподіваємося, що таке рішення суду принесе хоча б якесь маленьке полегшення сім'ям загиблих. Засуджені реагують на вирок по-різному. Ні я, ні мої адвокати цього справедливого суду не видять. Адвокат прийде, ми определимося, що далі робити, ну, скоріше всього, будемо далі рухатися. Чи задоволені ви рішенням суду? Чи будете оскаржувати? Адвокат Геннадія Дронова заявив, що подаватиме касаційну скаргу, а вже сьогодні розпочнеться процедура етапування до колоній. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер Харків». Історія, яка шокувала Америку. Українці присудили 20 років за ґратами за зйомки дитячого порно за участі власної дворічної доньки. Дмитро Анопченко дізнався деталі цієї гучної справи. Цю справу прокуратура Східного округу Нью-Йорка вела 5 років. І не тому, що розслідували дії мафії або бандформування. Обвинувачених лише кілька, але те, що вони накоїли, навіть бувалих слідчих зачепило заживе. Тільки уявіть, молода мама з України знімала порноролики зі своєю дворічною донечкою і присилала їх у Штати ось тій людині, своєму бойфренду, 49-річному Джозеф Валеріо. На нього і подумати ніхто не міг. Батько 2 синів, поважний ріелтор. Киянка зробила зо 20 роликів, за які отримала $8000. Потім надіслала поштою цілий диск із відео, за що отримала ще 12 тисяч. Валеріо скуповував й інші ролики. Зокрема, на його комп'ютері згодом знайшли відео із 6-річною родичкою. Ним зацікавилося ФБР. За санкцією суду його імейли перехоплювали і так зрозуміли, що порно з маленькою дитиною робить сама матір, 27-річна на той момент Олена Каліченко. Педофіла заарештували, вирок для нього 60 років ув'язнення. І в цей момент агенти ФБР вирішили, що покарати одного тільки Валерію недостатньо, що Олена Каліченко заслуговує не меншого покарання. Адже в їхніх очах вона зовсім не жертва, вона співучасниця. Агент бюро зв'язався із киянкою телефоном, сказав, що їй нічого не загрожує, що вона тільки свідок і має прилетіти до Сполучених Штатів, аби дати свідчення. Каліченко повірила і погодилася. Її заарештували в аеропорту Нью-Йорка. Щойно літак з Києва приземлився в JFK, і вона перетнула кордон. Слідство, а потім і судові засідання тривали довгі 5 років. Жінка викручувалася як могла. Заявляла про непідсудність її дій американській Фемиді. Потім заявила в суді, що ролики знімали в Україні, де це нібито не карається законом. Зрештою, суддя Джозеф Б'янко всі ці виправдання відкинув і оголосив вирок – 20 років в'язниці. Довічно у федеральному переліку педофілів, і коли термін ув'язнення закінчиться, жінці вже тоді буде 52 роки, її депортують до України. Злочини проти дітей, особливо таких маленьких, у Сполучених Штатах і без того вважаються найтяжчими. Але саме ця історія вразила і слідчих ФБР, і самого суддю Б'янко. Адже відео із маленькою дитинкою добровільно знімала сама мама. Отримувала за це гроші та ще й обговорювала ролики зі своїм бойфрендом. Звідси і вирок. Найсуворіший. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». 10 карет швидкої із сучасним обладнанням отримали харківські медики. Це дозволить їм діставатися на виклики за передбачені нормами 10 хвилин. Де взяли гроші на нові авто, дізнавалися наші кореспонденти.
Фельдшери з цікавістю розглядають новенькі Пежо та Форди у дворі обласної лікарні. Ноші, які можна обійти з обох боків, зручно підійти до хворого. Є монітор-дефібрилятор для реанімаційних дій та для транспортування хворого. Є електричний аспіратор, інфузомат для введення розчинів, стаціонарний кисень. До всього дуже зручно діставатися. А цю реанімаційну валізу фельдшер може взяти з собою, хоч у квартиру до хворого, а хоч і на місце ДТП. Тут є і кисневий балон, щоб ми могли користуватися не тільки стаціонарним киснем, який є в автомобілі, а й дістатися з ним безпосередньо до хворого. Є все для інтубації. За нормативами, швидкі мають доїжджати до хворого за 10 хвилин у місті і за 20 хвилин у селі. У норми, запевняють у Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, вкладаються. Хоча щодня отримують 1500 викликів, а на все про все 220 швидких, половину з яких кілька років тому взяли в оренду у рей-лікарень. Тепер поступово замінюють їх на нові. Сьогодні залишилось 50. 50 ми повернули, замінивши їх на нові. Звичайно, ці автівки потребують заміни, тому що ми їх брали вже досить неновими. І 6 років нещадної експлуатації цілодобової, звичайно, краще ми їх не зробили, як ми не намагаємося їх ремонтувати вчасно. За останні 5 років коштом обласного бюджету змогли придбати 44 сучасні автівки. Та оновлюються не лише карети швидкої. Ми підходимо комплексно до цього питання, укріплюємо ремонтами, де частково, де комплексно будуємо сільські амбулаторії, а також зводимо нові комплекси, такі як надсучасний онкологічний комплекс, який вже розпочато будівництво в Харкові. В тому числі закупаємо нове обладнання. Минулого року було закуплено майже 280 одиниць медичного обладнання. Цього року продовжуємо аналогічні заходи, а також поновлюємо автомобільний парк екстреної медичної допомоги. Половина отриманих сьогодні новеньких швидких відправляться у райони. У Центрі медичних катастроф планують до зими придбати ще й медичний всюдихід, який міг би діставатися на виклики засніженими дорогами. Олена Кагал, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер» Харків. Знизити зарплати полтавським чиновникам – таку вимогу розглядає адміністративний суд Полтави. Автор позову – нардеп Сергій Каплін. Він наполягає на тому, що оклад керівників міськради має становити не більше 10 тисяч гривень. Натомість зараз чиновники отримують 50 тисяч, що перевищує зарплатню президента. Рішення про збільшення заробітної плати, тепер увага, до 50 тисяч гривень, прийнято поспіхом всупереч чинному законодавству і з кричущими порушеннями чинного законодавства. Воно не було оприлюднене. Я сьогодні подаю позов до адміністративного суду. І в цьому позові вказую на ті порушення, які мають заблокувати призначення високопосадовця міста Полтави зарплату у розмірі 50 тисяч гривень, що у 4 рази більше, як я вже зазначав, ніж у президента України. Але є одне але. Весь цей суд контролює клан Удовиченка. Головою обласного адміністративного суду є син Олександра Удовиченка, заступники, представники партії якого так само отримують заробітну плату 66, 60, 50 і більше тисяч гривень на місяць. Практично усі політичні партії під час парламентської кампанії вдалися до маніпуляцій щодо тем миру, ціни на газ та закону про мову. Такі дані моніторингу громадської організації «Стоп корупції». Результати досліджень обговорили на круглому столі. За висновками громадських активістів, різновекторні партії фактично будували свою медіакампанію на тих самих тезах. В організації ухвалили рішення провести подібний моніторинг і під час місцевих виборів, що відбудуться наступного року. Після президентської кампанії, під час якої ми також проводили громадський моніторинг, цей рух, цю публічну кампанію ми назвали «Стоп політичній корупції», бо, власне, на жаль, політична корупція як явище в Україні, вона процвітає. Довіра людей до виборів, як, от, власне, до явища, до процесу і до результатів цих виборів, вона на край низькому рівні. Тому ми вирішили докласти всіх зусиль для того, аби за рахунок наших можливостей зробити все можливе, щоб вибори пройшли максимально чесно. Понад 5 років просидіти у СІЗО, а обвинувальний акт так і не отримати. Дивами українського правосуддя, здається, вже нікого не здивуєш. І черговий приклад резонансної справи, що тягнеться не перший рік у Миколаєві.
Подробиці у матеріалі. Центральний райсуд Миколаєва. На лаві підсудних Сергій Долженков та Євген Міфьодов. Перший – одесит, другий – громадянин Росії. Вони – учасники одеської дружини. Їм інкримінують спробу повалення державного устрою в Україні. Йдеться про події 2014 року. 28 березня, в день визволення Миколаєва від фашистських загарбників, сюди до пам'ятника героям-ольшанцям з Одеси вирушив автопробіг. Акцію СБУ назвало небезпечною та протизаконною, а Міфьодова та Долженкова визнали організаторами. Однак за майже два роки реальних доказів скоєння злочину суду так і не надали. Пішли йому приходити, ребята, не награлися цього мушкетера, і вирішили поіграти вже в взрослому возрасті, вирішили опять поіграти мушкетера, тому що виглядало все, звісно, не смішно. 20 чоловік, там вони підходили до пам'ятника, хтось становився на коліна, один на одно коліно. Тут она на два колена, два какую-то клятву, возлагали святые. То есть, ну так, все это выглядело несерьезно. Отсутствует состав преступления в возложении цветов к памятнику. Неважно кому. Наблюдаем банальное уничтожение человека за его несогласие с тем, что официально провозглашается властями Украины. До чергового засідання приєднався нардеп від опозиційної платформи «За життя» Микола Скорик. Він вирішив взяти на поруки одного з підсудних – Сергія Долженкова. Мені хотілося звернутися ще раз, ваша честь, до вас з точки зору того, щоб врахувати моє питання, дати можливість пану Долженкову виконувати функції як звинуваченого, але знаходячись на волі. Я знаю родину пана Долженкова, майже 40 років, його брат навчався в одній школі, його брат є доктором наук, батько Сергія Долженкова є генералом міліції, колишнім ректором Одеського університету внутрішніх справ, ми з ним теж більше 10 років. Я вважаю, що це дуже порядна і гідна родина. Загалом Долженков та Міфьодов провели у СІЗО більше 5 років. До цього були фігурантами у так званій справі 2 травня. Цей судовий процес нардеп назвав політичною помстою, а його затягування – штучним. Я вважаю, що це політична розправа, ну, от, як це відбувалося. Тобто, стосовно цих людей був виправдальний вирок, абсолютно їх виправдав український суд. І випустив на волю. Буквально в ту ж саму хвилину їм принесли нові звинувачення для того, щоб не випускати, начебто, щоб не хвилювати псевдопатріотів. І вони були запроторені вже в Миколаївське СІЗО. А я вважаю, що ви розумієте, що їх потрібно ж відпустити. А відпустити, хтось повинен відповісти за те, чого вони перебували у в'язниці такий великий термін. Адвокати підсудних подали клопотання про зміну підзахисним міри запобіжного заходу, яка не пов'язана з утриманням під вартою. Натомість прокурор запропонував подовжити арешт ще на 60 діб. Що вирішить суд, стане відомо 16 серпня. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Рекордний спалах кору у столиці. Такої кількості хворих не було із часів проголошення незалежності, кажуть лікарі. Це так зване дитяче захворювання почало вбивати навіть дорослих. Подробиці з'ясував Руслан Смещук. У Києві наймасштабніший спалах кору за всі роки незалежності. У департаменті охорони здоров'я столичної мерії б'ють на сполох. За 6 місяців зареєстровано більше 5 тисяч хворих на кір. І це втричі більше за аналогічний період 2018 року. 3 тисячі – це дорослі, і більше 50% були госпіталізовані. Тобто ми говоримо не про сумну статистику, а реальну загрозу. Кір вважають дитячою хворобою. Утім, останнім часом недуг дедалі частіше підхоплюють і дорослі. Цьогоріч уже навіть є 2 смертельні випадки в столиці. Ми стикаємося з тією ситуацією, що хворіють дорослі люди. І хворіють люди дорослі від молодих людей до самого поживого і похилого віку. От те, чого раніше ми не могли бачити, і те, чого взагалі теоретично не повинно бути. А ми на практиці це бачимо. Реально бачимо, хворіє дуже багато людей, 30-річних, 40-річних і навіть 60-70-річних. Те, чого не повинно теоретично бути. От все це в зв'язку з дефектом вакцинації. Врятувати і дітей, і дорослих може тотальна вакцинація. Вона безплатна. Однак тим дорослим, які колись вже робили щеплення, радять здати аналіз крові на вміст антитіл, оскільки немає гарантії, що попередня вакцина ще діє. Потрібно все-таки визначитися з наявністю антитіл.
хворіла людина чи не хворіла, вакцинована чи не вакцинована, чи має вона якийсь імунітет проти цього захворювання. Але як би там не було, все рівно раз в 10 років кожна доросла людина повинна поновляти цю вакцинацію. Тобто проходить ще раз ревакцинацію раз в 10 років. Перше, це якщо не вакцинований, ну, то краще вакцинуватися. І друге, якщо вакцинований, то потрібно перевірити напруженість імунітету. Чи він взагалі є, чи його немає. Тому що в наших умовах з нашими вакцинами, які закуплені дуже дешево, вони десь 10-15-20% випадків не дають цього імунітету. Проте, на відміну від безплатних вакцин, аналіз крові на вміст антитіл роблять лише приватні лабораторії за гроші. Руслан Смещук, Олексій Шматов. Подробиці телеканал Інтер. Вода погодинно уже невдовзі. Це може стати реальністю для багатьох міст України. Про це попереджають водоканали. Причина – нова модель енергоринку. У чому саме проблема, розбирався Ігор Левинок. Ось ця насосно-очисна станція споживає близько 100 кВт електроенергії на годину. Вона працює цілодобово, і внаслідок чого в кранах людей з'являється питна вода. Якщо ж відімкнути електрику, увесь цей складний механізм перестане працювати, і відновити водопостачання буде вкрай складно. Цю станцію називають серцем водогону. Вона качає питну воду до 100-тисячного міста Ірпінь під Києвом. Бодай нетривала зупинка цих агрегатів може призвести до тяжкої реанімації. Значить, будуть лопатися труби, особливо старі труби, чугунні труби, які вже по 30 років. До початку року Ірпінь-водоканал був чи не єдиним в Україні прибутковим водопостачальником. Нині борг за електроенергію зростає в геометричній прогресії. Щомісяця – півмільйона гривень. І наше підприємство стає збитковим. Збитковість підприємства може привести до відключення взагалі від енергопостачання. А це катастрофічні наслідки можуть мати. Якщо ближній час, десь місяць-півтора, не зміниться ситуація, нам прийдеться подавати водопостачання почасово. До боргової прірви призвів новий закон про ринок електроенергії. Тепер підприємства мусять самі шукати енергопостачальника. Обирати з тих, хто запропонує вигідні умови. Та майже в усіх регіонах енергетику контролюють компанії-монополісти. Вони збільшують тариф і вимагають 100% передоплату. Компенсувати витрати коштами споживачів не дозволяє національний регулятор НКРЕКП. Нам не зрозуміло, ніхто нам не пояснив, чому зросла вартість електроенергії з нового року на 25%, може десь там і на 30%, якщо нічого не помінялося в генерації. Атомні станції, які половину електроенергії постачають, ціни залишились ті ж. Вартість вугілля впала в 2 рази. Якщо було 100 доларів, то зараз 50. І чому це відбувається і чому ми маємо бути заручниками цього? Івано-Франківський водотехпром. Підприємство збиткове. З новими тарифами мусить платити 6 мільйонів на рік додатково. Місцеві урядники наразі ламають голову, як покрити ці витрати. Це треба забрати. Це треба забрати з дороги, це треба забрати з міжбудинкових проїздів, треба забрати з двора, це треба забрати образно з медицини або ще щось. Критичне становище і у Львові. Втім, у ратуші запевняють, вода для мешканців буде цілодобово. За спожиту електроенергію розрахуються грошима із соціальної сфери. Сьогодні уряд стоїть збоку і спостерігає, як НКРЕ душить всі водоканали України. Тому що одноразово підняти ціну на 25% і не відкоригувати вартість води, на мою думку, це є нечесно. І такі речі недопустимі в нормальній країні. У команді президента обіцяють знайти рішення вже найближчим часом. Це має бути рішення двох органів. Перше, це має бути НКРКП як тарифний регулятор. І друге, це має бути Кабінет міністрів України, який видає відповідні постанови, які регулюються ринок електричної енергії. Ігор Левинок, Жанна Дудчак, Христина Гашенко, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал Інтер. Одразу 5 регіонів на заході і півночі України оговтуються після злив із градом та буревією. Без електрики 205 населених пунктів. Одна із найпостраждаліших областей – Чернівецька. Звідти сюжет Ольги Паламарюк. Негода принеслася Буковиною напередодні ввечері. Спершу пустився дощ, а тоді й град. Крижані кулі завбільшки з куряче яйце трощили усе на своєму шляху. Найбільше постраждав райцентр «Сторожинець». Дивіться, як шифер пробило, геть, насквозь.
Потрощені вікна та дахи, знищена городина, побиті автомобілі. Усього за 20 хвилин негода наробила чималого лиха. Будинок Аркадія Чернієвича наче після бомбардування. Замість даху – брезент. Це стихія, що за пару минут і все перевернуло до гори дно. Все одно дира. Все решето. Хата, стайня, стодола, і вся вулиця. Ні, лише до мене. Що? Чи не найбільше постраждала місцева школа? Повибивало шибки, потрощило дах. У класах почала обвалюватися стеля. Шкільне приладдя та меблі рятували всім містом. Знищення покрівля старого корпусу і знищення покрівля їдальні. Оскільки замокли стелі, значить, потребує заміна гіпсокартонів стель. Підлоги не постраждали. Зараз у Сторожинці ремонту потребує кожна друга хата. Люди штурмують будівельні магазини. Шиферу і металочерепиці тут немає від учора. Сьогодні на всіх немає точно. Завтра буде і завтра, я думаю, що буде на. В Сторожинці пошкоджено 1500 домогосподарств, районна лікарня, школа та дитсадки, меблева фабрика. Збитки оцінюють в десятки мільйонів гривень. Приблизно 25 мільйонів тільки треба на державні установи, бюджетні установи. От. І біля 60 мільйонів – це збитки людям. Проводимо обстеження. Значить, сьогодні думаємо, можливості у нас дуже малі. Тому що резервний фонд 100 тисяч, а 25 мільйонів на бюджеті установи. Гроші на ліквідацію наслідків стихії нині шукають і обласні чиновники. Якщо їх не знайдуть, 1 вересня діти не зможуть піти в школу. Синоптики ж попереджають, за кілька днів негода повернеться. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Залатати ями смерті вимагали сьогодні байкери у Черкасах. Вони вийшли на пікет під обласну адміністрацію. Йдеться про ділянку траси на межі міста та області, де минулого тижня розбився їхній товариш. Більше розповість Станіслав Кухарчук. Рев моторів та гори шин. Понад сотня мотоциклістів зібрались на Соборній площі, щоб звернути увагу чиновників на проблемну дорогу. За кілька останніх років ділянка траси на виїзді з міста в напрямку Сміли перетворилась на справжню дорогу смерті. Минулого тижня там розбився учасник мотофестивалю. А на трасі й досі не встановили хоча б попереджувальні знаки. Та життя людей! Яка процедура! Скільки треба положити там людей? Ці жахливі кадри зняли очевидці буквально за 10 хвилин після аварії. Олександр розповідає, його колега з Одеси влетів у яму і важкий мотоцикл просто кинуло на узбіччя. Від травм мотоцикліст загинув на місці, а пасажирка дістала важкий перелом. Сашко впевнений, передбачити, що на цій ділянці можуть бути такі ями, водій не міг. Адже це частина траси, яку нещодавно ремонтували. Це ж не машина, що можна на 4 колесах обминути. А на 2 колесах, вже як у яму вскочив, то вже конкретно вскочив. Ну, цей кусок іменно від аеропорту і до Постагаї, саме якби критичний. Там зроблено, а тут ніхто нічого не робить. За останній рік на цій ділянці вже загинули 2 людини. І все через величезні ями, кажуть у поліції. Правоохоронці не раз повідомляли і обласним, і міським чиновникам про аварійність на цій дорозі. Та все марно. Як виявилось, область і місто вже десятиліття не можуть з'ясувати, кому ж належить ця ділянка. Обговорення є, кожен говорить свої проблеми, що там, а там заправки стоять, вони вам платять податки, значить ви робіть, а це не наші межі, це не ми будемо робити. Ну, тобто така от ситуація. На закиди мотоциклістів посадовці запевняють, після чергового трагічного випадку активно почали з'ясовувати, кому ж передати ділянку нічийної траси. Мер зустрічався вже з губернатором, вони знайшли спільну мову, у них абсолютно, я бачу, складуються стосунки. І я впевнений, що вони за 2 дні вирішать це питання по дорозі. Та от байкерів взаємини між головою ОДА і мером цікавлять найменше. Після нетривалого мітингу вони висунули владі ультиматум. Якщо найближчим часом аварійну ділянку не відремонтують, обіцяють перекрити трасу державного значення, яка фактично є її продовженням. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. В Україні відзначають медовий спас або маковія. Також сьогодні розпочинається Успенський піст, який триватиме 2 тижні. Наші журналісти побували на урочистій літургії у жіночому монастирі на Буковині.
Її називають святою та чудотворною. Аннина гора, що в невеликому містечку Вашківці, з року в рік є місцем поклоніння тисяч паломників. Тут на схилах розташований жіночий монастир. Помолитися сюди з'їжджаються віряни з усієї України. Сильніший, як кажуть, настрій, сильніший заряд енергії тут є. Я вам кажу, скільки я сюди приходжу, все як до свого дому. Саме на Маковія, тут, на Анниній горі, служать священну літургію. Аби потрапити до храму, віряни долають десятки кілометрів пішки. Найревніші піднімаються угору на колінах, читають молитви та запалюють свічки на шляху. Буває легко, буває важко. Кожен раз по-різному. Да. Ну, навіть не можу сказати. Буває, здираєш ноги до крові, буває, піднімаєшся на легкі, як злетів. На священну літургію прибувають митрополити та архієпископи, гості у священному сані. Віряни просять у них благословіння. У руках вірян букети. Їх за релігійними звичаями освячують біля храму. Божественну літургію проводить блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Навіть в радянські часи, коли забороняли ходити в церкву, то тут на цій горі постійно клали хрести, клали каплички, рано знесуть, вночі знову покладуть, вранці знову стоять хрести, каплички. Це була така вічна боротьба безбожної влади з віруючими людьми. І я всіх вітаю з наступаючим святим Успенським постом. Бажаю сестрам святої обителі, гумені, Августі, всім, хто тут, священникам, які тут служать, всім паломникам, які сюди прийшли, Боже благословіння, щоб молитвами святих маковейських мучеників і силою чесного животворящого Христа Господь нас зберігав доброму здоров'ї, благочисті і в спасінні. Святом всіх! Те трави, которые освящаются на Троицу, здесь у людей такая вера. Когда на улице начинаются какие-то воздушные катаклизмы, воздух, сильные бури, громы, люди зажигают в печке эту траву, и она умиротворяет в воздухе, посылает благополучие. Молилися сьогодні також за мир і процвітання нашої держави. І ще раз поздравляю не тільки прихожан сьогоднішньої тої обителі, тої гори, а всіх прихожан нашої країни. І ми повинні, дорогі браті і сестри, змінити себе внутрі. Ми повинні преобразитися, ми повинні стати на захисту свого земного отечества, своєї віри. Потому что вера без нас была, есть и будет, но мы без веры не можем быть. И этому послужили братья Маковеи. Після божественної літургії блаженніший митрополит Онуфрій освятив маковійчики. Вірян благословив та побажав зміцнювати свою віру. Олег Єрмаков, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Подробиці телеканал Інтер, Чернівецька область. Півтисячі людей у пошуках порту. Представники гуманітарних організацій та зірки Голлівуду просять уряди європейських країн прийняти біженців, врятованих у Середземному морі. Люди вже більше тижня чекають дозволу зійти на берег. Тетяна Логунова розкаже більше. Врятовані, але нікому не потрібні. Вже більше тижня два кораблі гуманітарних організацій з біженцями на борту дрейфують у Середземному морі. Команда судна Ocean Viking врятувала 350 мігрантів. Їхні колеги з корабля Open Arms 150. Люди виснажені, але не можуть зійти на берег. Порти Італії та Мальти для них поки що закриті. На катерах на Велику Землю забрали тільки тих біженців, які потребували термінової медичної допомоги. Усі інші змушені чекати. Чекати, поки якась з європейських країн зголоситься забрати їх до себе. Тоді Італія або Мальта дозволять кораблям зайти в порт. Негайно прийняти людей європейців закликали представники гуманітарних організацій та ООН, але бажаючих поки не знайшлося. Допомогти намагаються навіть зірки Голлівуду. Іспанський актор Хав'єр Бардем звернувся до прем'єра своєї країни з проханням втрутитися у ситуацію і очолити процес розподілу біженців між європейськими країнами. А його колега, американець Річард Гір, кілька днів тому особисто побував на борту одного з кораблів. Привіз їжу, воду і поспілкувався з врятованими людьми. Це мій малий, йому 6 місяців, а вашому скільки? 9 місяців. Потім актор зустрівся з італійськими журналістами.
Я не італійці, мені трохи незручно розказувати про ситуацію в їхній країні. Але я з тих місць, де політичні обставини зараз не менш дивні. У нас є президент, який витрачає купу енергії на демонізацію людей, які втікають від біди. У нас є проблеми з біженцями з Нікарагуа, Гондурасу, Сальвадору, Мексики. І це все схоже на те, що переживаєте ви. Є уряд, який не хоче вирішити проблему, яку необхідно вирішити. Вони просто демонізують людей. І це треба припинити усюди, на всій планеті. Присутні на прес-конференції гіру аплодували, чого не скажеш про міністра внутрішніх справ Італії. Матео Сальвіні відповів у своєму стилі. Мовляв, він щасливий від того, що мільйонер так турбується про мігрантів. Тож актор може забрати їх на приватному літаку до Голлівуду і розселити у своїх маєтках. Тетяна Гунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось.